Всім доброго дня, ви дивитесь канал Заводіла. Сьогодні у нас будуть новини, і сьогодні я хочу розповісти за одну новину. Вона стосується розмитнення вантажних автомобілів. Наголошую, саме вантажних автомобілів. Чому саме вантажні автомобілі? Легкові і вантажні автомобілі, вони розмитнюються трошки по-різному. Вантажні автомобілі в більшості випадків до нас в країну завозяться та розмитнюються на фірми. Тому що на фірми завозити і розмитнювати дешевше. На саму суму розмитнення вантажних автомобілів впливають декілька факторів. Перше – ціна, за скільки автомобіль придбаний за кордоном, і інші параметри – це вага, рік випуску і так далі. Самий оптимальний прохідний вік вантажних автомобілів в нашій країні – це автомобілі до 5 років. Все, що вище, воно рахується по інших акцизних ставках, тому там розмитнення само собою вище. Подорожчання розмитнення стосується саме тих автомобілів, які попадають під прохідні роки. Прохідні роки – це автомобілі до 5 років. Якщо зараз 22 рік, то прохідний рік у нас 17. Сума збільшення на розмитнення вантажних автомобілів сягатиме від 1000 доларів і вище. Ці здорожчання будуть начислятися вже з 10 жовтня. Беремо приклад. Merino Master вантажний, 2017 року, він прохідний. Ціна розмитнення в середньому коштувала, ну, нехай 1500 доларів. То з 10 жовтня вона вже буде 2500 і вище. А зараз я прикріплю ціни на розмитнення популярних автомобілів, які вже будуть з 10 жовтня. От з останніх прикладів людина придбала автомобіль Ford Custom 2020 року в грузовому варіанті, вони купили його в Німеччині, до здорожчання йому рахували, я вже не пам'ятаю там яку ціну, але зараз йому нараховують за такий кастом 9000 доларів розмитнення. Я розумію, що багато питань зараз до цієї ситуації, розповім просто на прикладі, як відбувається сама покупка автомобіля в Європі. Наприклад, я собі вирішив придбати вантажний Renault Master. Поїхав десь в Німеччину, в місто Штутгарт, знайшов цей мастер, переїхав на цю фірму до якогось там Ганса і кажу, там Ганс, там, вифіль кости? Це 1000 євро, там, ну, 10 тисяч євро, от коштує такий мастер 18-го року. Окей, і я його забираю. В європейців в більшості є податок на автомобіль. Може, хтось бачив в оголошеннях навіть дві ціни на автомобілі – це нетто і брутто. Брутто вона більша, нетто менша. Нетто – це ціна автомобіля без податку, брутто – це ціна автомобіля з податком. Так як ми не являємося європейськими громадянами, ми не повинні платити їх податки. І тому ми можемо придбати автомобіль по ціні нетто, але при цьому ми маємо залишити завдаток продавцю. В Німеччині це може бути 19% від суми автомобіля, в Нідерландах може бути і 21, і 23% від суми автомобіля. Я думаю, багато людей чули таке слово, там, автомобіль бештоєрний. Ну, штоєрний, це мається на увазі. Саме слово штоєр з німецького переводиться як податок. От саме ось цей податок мають платити європейці. Повинен його придбати, піти в німецьку митницю, вона там називається Zollamt. Перед тим продавець подає всю інформацію про той, хто купляє, хто продає, інформацію про автомобіль та також зазначає суму автомобіля, за яку він його продав. Це зазначається в такому документі. В Німеччині він називається Ausführungsbegleitdokument, або ще його називають SAD. SAD розшифровується з англійської як Single Administrative Document. Дослівно це єдиний адміністративний документ, який діє по всій території Європейського Союзу. Він має стандартну форму по всіх країнах. Після того, як всі ці дані будуть зазначені в Zollamt або в митній службі, ви їдете туди, вам роздруковується цей документ, і ви з ним, з автомобілем, маєте перетнути кордон. Перетнути той кордон, який зазначений в самому цьому документі. На цьому документі є штрих-код, і коли ви прибуваєте на кордон для виїзду в Україну, інспектор, який приймає ці документи, він його просто сканує, і в нього на комп'ютері відкривається вся інформація про цей автомобіль, і сума, і підтверджує те, що автомобіль
виїжджає за межі Європейського Союзу. Ця інформація приходить в ту митну службу, яка видавала цей документ, і потім, після того, продавець вам вже повертає ось цю різницю, ось цей штоєр. Купили за 10, відкривається шлагбаум, ми виїжджаємо, і чомусь в Україну цей автомобіль заїжджає по сумі 3 тисячі євро. Здорожчання відбулося саме тому, що прибрали ось цей момент, коли автомобіль виїхав по одній сумі і заїхав по другій сумі. Зараз наша митниця бачить напряму ту інформацію, яку видавала і підтверджувала Європейська служба. Купили за 10 і заїде він за 10. А не буде так, що ви купили за 10, а заїхали за 3. За ось цього моменту саме відбувається ось це здорожчання. Це здорожчання не стосується тих автомобілів, які не попадають під прохідні роки. Ті автомобілі, які старше 5 років, на них нараховувався додатковий акцизний збір, і в них самі розмитнення були вищими. Їх це не стосується і не стосується нових автомобілів. Погано це здорожчання чи не погано? Я рахую так, що в Європі ця система, вона більш прозора, вона більш вдосконалена. В нас це ще все на папірцях, все якимось там чином можна ще там щось десь там обійти. Дуже давно займаюся в сфері автомобілів і дуже часто їх і привозив. І вірите, я був присутній при всіх тих змінах, які відбувалися на митниці в різні періоди при різній владі. Що зараз відбувається, це позитивний момент, тому що позитивний він в тому, що наша країна йде в Європу і все це максимально прозоро. І я вважаю, якщо ми хочемо жити в нормальній європейській державі, то це повинно було відбутися. Але особисто для мене це виглядає так, що до цього здорожчання більшість клієнтів, які до мене зверталися, ми починаємо пошук автомобілів з одного бюджету, а закінчуємо іншим. Або ми починаємо з одного автомобіля, а закінчуємо іншим. Зараз я розумію, що коли розмитнення здорожчають, то люди почнуть вести більш неякісні автомобілі. Автомобілі, які з дуже великими пробігами або технічно несправні, і адекватніших автомобілів в адекватнішому стані стане менше. Це особисто моє бачення. Як воно буде далі, ми побачимо. Ага, побачимо коли. Коли? Коли, побачимо. У нас зараз такий час, що потрібно максимально швидко адаптуватися до якихось змін. Тому я вас не готую до того, що якийсь там Renault Master буде там коштувати не 15, а 25. Ні, просто сама якість автомобілів, які будуть ввозитися з-за кордону, вона буде гіршою. Тому що ті, хто займаються пригоном, вони будуть розуміти, так, до здорожчання, от у нас там мастер отакий ми привозили, наприклад, там за 15, а зараз він вже коштує 16,5. А за скільки ж нам його продавати треба? Ми його привеземо розмитним, пофарбуємо, там, поволіруємо. Нам же ж треба теж щось заробити. То такий мастер вже буде коштувати там не 16,5, буде коштувати вже 18 тисяч. Коротше, все це буде сказуватися на фінальній сумі, де і все. Для кінцевого споживача. Мені з Європи без розмитнення, бачите, педалі прислали з Італії прямо по Дніпру. З Італії заказав собі педалі. Нормально звучить, да? З Італії заказав собі педалі. Тіло стірануть трохи треба і буде порядок. Таке. З мідіями ще суп зварити можна, бачите? Отака ситуація, отака новина. Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, обов'язково ставте лайки, вподобайки. Вірте в Україну, Україна обов'язково переможе. І всіх вам благ і зелених бумаг. Монсфан.